Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 16 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 5 дітей. 2 хлопчики і 3 дівчаток, повідомила медсестра Василина Відвіцька. У перинатальному центрі матері і дитини народилось 11 дітей. 7 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. «35 осіб здали кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор цієї акції Олег Рушицький. За його словами, акція розпочалася 17 вересня. Як здавали кров учасники, бачила Марія Котенко. Тернополянка Павлина Середа здає кров 5-й раз. Жінка розповідає, чому вирішила стати донором. Часто бачу в соціальних мережах повідомлення, що потребують діти, багато дітей і людей крові, тому час від часу приходжу по можливості і здаю кров. Потрібно не боятися, просто перед процедурою необхідно поснідати, і це нічого болючого немає, все добре. Перед тим, як взяти кров у студента Тараса Мартинєва, йому вимірюють тиск та рівень гемоглобіну, аби переконатися, що усе в нормі, розповідає лікарка Наталія Скочеляс. Буде уточнена група і резус. Будь-який час вільний від роботи, ви можете підійти і свої аналізи забрати. Зараз йдете прямо по коридору, з лівої сторони буфет, п'яти чай, а далі вам скажуть, куди йти. Все такого. Усі показники у нормі. Донорові дають солодкий чай і печиво. Такий сніданок обов'язковий, каже Наталія Скочеляс. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно здати кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, зробити селфі та протягом місяця виставити свої фотографії у соцмережі із хештегом «Донор – це ти». Я ще ніколи не здавав крові. І тут виявилася така нагода, я думаю, чому б і ні. Тобто я готовий поділитися своєю кров'ю для того, щоб комусь вона допомогла. Я думав, буде боляче, але я впевнений, що тут нічого такого страшного немає, а якщо ще з думкою про те, що вона комусь допоможе, це навіть приємно. Лікар-терапевт Віра Борейко розповідає, донорів, учасників акції перевіряють на наявність 4 вірусів. Здав нас донор кров. Відповідно, після цього ми цю кров даємо на переробку. Відповідно, відбувається відділення ермаси і плазми. Ермаса в нас зберігається 42 дні, а плазма зберігається рік. Але перед цим ми кожного донора перевіряємо на наявність цих інфекцій. Це є гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Відповідно, якщо немає наявності ніяких інфекцій, ця кров зберігається. У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватись учасникам акції. Треба багато рідини пити перед цим, тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. Звичайно, що людина повинна себе настроїти, щоб це було в порядку, бо випадки всякі бувають. Олег Грушицький – координатор акції «Донор – це ти». Чоловік із 19 років, уже 14 разів ставав донором. Каже, акцію ініціювали, аби розвинути культуру донорства у Тернополі. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно. Благодійна акція «Донор – це ти» триватиме до 30 жовтня, розповів Олег Грушицький. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.